У кав'ярнах Вінниці запустили акцію до Міжнародної години землі. Містянам пропонують купувати чай або каву у своє горнятко та не використовувати паперові стаканчики, адже їх не можна здати на макулатуру і надто складно переробити через пластик, який є в його складі. Організатори переконані, така екозвичка не лише допоможе зменшити кількість відходів, а й заощадить ресурси. Більше розкаже наша Анастасія Антоюк. Доброго дня. Доброго дня. Хотіла б каву, можна у своє горнятко? Так, звичайно. Брати власну чашку до кави або чаю – корисна звичка. Однак вона ще не встигла повністю увійти у життя українців. Виправляти ситуацію взялися вінницькі екоактивісти. Для цього вже втретє запустили у місцевих кав'ярнях акцію «У свою чашку» і приурочили її до Міжнародної години землі. Суть проста. Замість паперового стаканчику треба використовувати власне горнятко. Собівартість напою також впливає стаканчик, який ми купуємо, тобто туди закладається ця сума. Якщо людина приходить власну кружку, ми економимо на стаканчиках, зберігаємо довкілля і, в принципі, для бізнесу це також дуже цікаво. Вінничанка Ірина каже, що каву п'є щодня, та не завжди просить налити її у свою чашку, адже часто доводиться випивати напій поспіхом. Бувають різні випадки, наприклад, якщо ти, в тебе не дуже зайнятий день, і ти, наприклад, сьогодні лише по своїм справам, то я беру чашку у паперовому вигляді. Але якщо я, наприклад, йду на роботу, для мене дуже актуально взяти чашку з собою. Наталя разом з подругою теж не ходить до кав'ярні з власними горнятками, але тільки через те, що насолоджується улюбленим напоєм всередині закладу. Кажуть, каву приємніше смакувати не поспіхом, та і в чашці вона набагато смачніша. Обов'язково тільки філіжанка має бути не паперова, тому що в інший зовсім смак, і завжди, навіть коли я залишаюся, я прошу, щоб наголошую навіть на тому, щоб мені зробили в чашечку, а не в стаканчик. Ну і плюс це екологічніше, як на мене. Я п'ю каву лише раз на день, але щоб це було не поспішки, щоб посмакувати і, скажімо так, задовольнитися самим процесом. Скажімо, зараз дуже багато люди поглинуться гаджетами. Да, я вважаю, що краще 5 хвилин поспілкуватися наживо, чим по телефону. Тому кава – це є привід теж. Тож справді корисно чи просто модно? Насправді п'ята частина усього сміття, яке викидається у контейнерні баки – це ось такі паперові стаканчики. Однак вони не такі вже й паперові, як здається на перший погляд, адже у своєму складі вони мають пластики, які розкладаються сотні років. А ось кава зі свого горнятка насправді смачніша. Організатори акції намагаються привернути увагу людей до екологічних проблем нашої планети, яку щодня забруднюють тоннами відходів. Паперові стаканчики теж входять до цього списку, бо їх неможливо здати на макулатуру, а переробити надто складно. На виготовлення 250 стаканчиків вирубується одне дерево, так як паперовий стаканчик не може бути виготовлений з переробленої вторинної сировини, відповідно, своя чашка – це один з варіантів, як можна порятувати планету. І зазвичай ти знаходиш багато плюсів, того, що воно довше тримає тепло, тобто це не паперовий стакан. Він точно не розмокне і не розлізеться, того, що стакан неякісний. Це плюс до того, що ви можете спокійно закрити. На завершення акції, щоб заохотити вінничан брати свою чашку чи термос до кав'ярні, організатори вирішили роздати найбільш екосвідомим людям подарунки – багаторазові екоторбинки, блокноти, LED-лампи та інше. Коли ви приходите в кав'ярню, отримуєте ось таку картку, на ній на звороті є спеціальні місця, де можна зібрати штампики. Коли ви збираєте 8 штампиків, ви отримуєте подарунок. Власники кав'ярень теж готові йти на зустріч екосвідомим вінничанам. Для тих, хто приходить до закладу зі своєю чашкою, пропонують додаткову знижку. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».